За невдалі жарти – кримінальна відповідальність. Двоє 17-річних хмельничан по дорозі на роботу вирішили покататися на автівці. Чужу копійку побачили біля одного з під'їздів. Чим закінчилася автомобільна історія – дивіться далі. Пан Анатолій розповідає, увечері, як завжди, залишив свої «Жигулі» біля дому. Однак зранку на чоловіка чекав неприємний сюрприз. 8:01 вечора я машину поставив біля під'їзду. Все було нормально. Я пів-сьому вийшов на вулицю, машини вже не було. Позвонив в міліцію. Власник викрадених «Жигулів» одразу викликав міліцію. За кілька хвилин правоохоронці прибули на місце та менш ніж за півгодини уже розшукали зниклий автомобіль. Обстеживши ділянку, було знайдено вищевказаний транспортний засіб. На місце пригоди було опитано людей, які повідомили, що дві невстановлених особи, які були причетні до даної пригоди, залишили їм акумулятор та повідомили, що вони через деякий час повернуться за ним. Прийняті мірами пошуку вищевказаних осіб було затримано. Вони вирішили просто покататись. Такий аргумент навів один із підозрюваних. Однак спроба виявилась невдалою. Хлопцям не вистачило ні заряду акумулятора, ні пального. Не хотіли. Що не хотіли? Брати. Не хотіли брати, а як вийшло, що взяли? Хотіли покататись. Покататися. А де ви взяли цей транспорт? Де він стояв? Там. Де там? На якій вулиці? Не знаю. Тут поряд, так? Так, я відкрив, з'їхав з горки і все, ми більше нічого не робили. За невдалий автожарт – кримінальна відповідальність. Горе-водіям доведеться сплатити штраф від 1 000 до 1 200 неоподаткованих мінімумів або ж сісти за грати.